kluczową treba, zawarte kluczową, komentowate, wszędzie jasną, cichą. Ale cej z nich z Ewangelii Łuki, więc siłowni, to, że daje nam dużo bardzo odpowiedzi na pytania, jakie się oni pojawiają w cerkwi. I dużo ciężko, co pokazuje Ewangelist, to rozporu przed Ewangelista. Pierwszy taki znak, to za zakoną Mojseja, Maria swoim człowiekom Józefom nesuć Jezusa do chramu. I to dużo rozumie, żeby zrozumieć, że Gospod nam pokazuje, jakie wielkie znaczenia w Jego spasieniu ma rodzina. To Maria, Józef, maleńki Jezus premują do chramu. I się ładnie dużo bardziej różnych pytań, jak nauczania cerkwi wyglądają. Do tych sestry, nauczania cerkwi jest właśnie takie, jak my czujemy w Ewangelii. Niczego nie zmieniło się. Gospodź buduje na ludzkiej przyrodzie. Ta przyroda, jak patrzymy, poczynając od dnia bycia, jest same taka, jak się powinno zwrócić Ewangelii Łuka. Premuje wody do chramu za zakonem Mojseja. Patrzymy, że jakby my wiemy już, czasami duchowną życia jest chram. I ten chram, to nie tylko ta materialna spoda, jaką buduje mąż, żeby w niej modlić się, żeby posławiać, jakich tych spodów by były pozbawione w czas radzieckich czasów, na żal, po siłowniczym temu możemy ich otrzymać. To, co nam ktoś ma ich podarować, dzięki powernuty na żal. Ale chcę słyszeć to też, że jak szczuje duchowna harmonia, to chram to będzie chram. Nie będzie czymś innym, czy ktoś inny nie może zrobić, nie będzie koncertem, zawodem, sportywnym zawodem. Będzie chram, jeśli nie harmonia. Jeśli w naszej krainie siłowni chram jeszcze nie jest chramem, to co słyszysz, to nie ma harmonii duchowej. Nie ma współzłożności z stworytelem. Tu my mamy siłowni korupcję, rytmią, ci wszyscy z niej chaos, rzęzały do winu, ale nawet w kontekście nie patrzą, że je ludzie, jaki na ciągu nażywają się, na ludzkiej kroi, a co tylko tomu, że nie mają harmonii z Bogiem. Nie mają harmonii, to zawsze diabeł dużo lekko manipuluje i obmanuje ludzi na żal swoich centrum założeniem cieli brychni. Drugi sam, jaki Bóg nam pokazuje, w starcy Symeoni, kiedy pochylają się tym słowem, jest takim osobowym znakiem właśnie przysutnością Symeona i Anny. My w cerkwi, i ja też taki, troszeczkę nechylią starszych ludźmi. No bo wiele, że tam czy niczego nie znają, czy mają tylko troszeczkę znajdę taką wiarę, taką swoją pobożność. Zaraz jest bardzo czego nowego i można po nowemu coś sobie przeżywać. A to pokazuje, że bez wniesienia do tradycji, do tego wszystkiego, co w cerkwi wikamy, stworzyło się, nie mamy budynku. To bez nowego nie mamy budynku. I co ona pokazuje w osobie Symeona Gospodzi? Pokazuje, że cel Diduc, tak można nazwać współczesnej mowy, Berewit Marii i Józefa, Dziadko Jezus i Berejów w obijmy. Co nie mówimy, a co drugi znak, jaki nam Bóg sobie pokazuje, żeby my zrozumieli, żeby wyrosły my dla naszych, które sprawdzi my. My co nie tylko znajdziemy, kto tam nie strzelaje, nie idzie tam, kiedy nie daje. My co to tylko jest przysutni Chrystowej my. Żeby Bóg sprawdził Chrystowej my potrzebujemy, jak cerkwa, jak korzeń z okryma, wzięty w odbijmy Jezusa. Cel Jezus siłowni nam objawiaje sobie bezzachysnym, dytynem. A może właśnie takiego Jezusa szybsze przyjmiemy. I cel jak duże ważne siłowni dla cerkwy, żeby Jezus był w centrum, był w naszych obimach, był blisko naszego
serca. Господарце таке враження, що ми всі поклоняємося Ісусові, віримо в Нього, якимось чином молимося до Нього, але тримаємо до Нього дистанц. Такий, знаєте, такий здоровий дистанц. І це видно. Сьогодні дуже часто кажуть про кризу в церкві, про те, що немає покликань, що багато людей вірян відходить від церкви. Це правда. А чому так? Чому люди відходять? Чому немає покликань? Чому навіть ті, які є покликані, так легко відмовляються від священства, від богопосвяченого життя, так легко відходять і так, якби нічого не було, після багатьох років. А саме тому, що нам бракує прийняти Ісуса в обійми. А це ці обійми, думаю, що кожен з нас мав досвід взяти на руки дитину. Тобто є тут батьки, є і багатодітні батьки, пан Владик. І вони знають, що таке взяти в обійми дитину. Бо дитина тебе притурається, і вона відчуває в собі довіру, але ти відчуваєш її тепло, відчуваєш свою ніжність. І власне і це нам сьогодні потрібно в церкві. І стрітання Господа нас цього вчить. Тобто, з однієї сторони, показує нам, що Марія з Йосифом принесли, щоб принести в жертву Ісуса, але насправді показує нам, як ми маємо себе принести Ісусу, взяти Його в обійми. І тоді буде мир. Так нам каже Симеон, коли ж каже, що тебе нині відпускаєш слугу свого Владико, згідно з своїм словом, у мирі. Бо мої очі побачили твоє спасіння у мирі. Це є єдина дорога до миру. Єдина. Коли Ісус буде в нашому обіймах, близько нашого серця. І ніхто нам тоді не зашкодить. Ніяка людина, ніяка система, ніяка зброя, якщо Ісус буде. І третій, останній знак. Симон говорить про світло. Світло для об'явлення язичникам слава свого народу Ізраїля. Подивіться, як важливе є світло. Коли світла бракує, то дуже багато чого можна сховати. Коли світло не є таке яскраве, то багато чого не видно, знаєте. Коли світло є справжнє, яскраве, то видно все. І те, що добре, але теж і видно якісь там недоліки. Наші недоліки. Тому ми цього світла Божого боїмося. Ми так хочемо бути, знаєте, в такому, от трохи так як тут, в такому світлі, знаєте, в такому, ніби то так, знаєте, така добра атмосфера, так трошечки, знаєте, мови робить, так, знаєте, трошечки так в темряві, бо під це можна чого багато сховати. А ми потребуємо Божого світла, яке показує все. І добро, але теж покажує наші недоліки, нашу гріховність. Бо тільки в цьому світлі, присутності Господа, ми можемо бути зцілені і звільнені. І сьогодні ми дивуємося, чому в нашій країні так багато неясностей. Ніхто нічого не знає. Якась допомога приходить, куди вона йде. Ніби на зброю до якої з'являється, що вона не потрапляє. Ніби є поранені, або пробавши безліч, ніхто не знає, де вони. Так як тут у нас був колись такий пан Альберт, може пам'ятаєте, хто приходив на службу, такий невисокого росту. Взяли його до армії, ніхто не знає, де він є. Мама не знає. Мама має жодного сина з інвалідністю. Єдиного сина мала здорового і пропав безліч. Ніхто не знає. Чому така неясність? Бо це найкраще сховати все, списати, прикрити, обдурити. Бог дає ясність. Говорить окремо устами Симона. Язичникам, нам, язичникам, бо ми такі язичники, дає ясність. І ми цю ясність маємо нести. Мови на початку літургії, запалюємо свічки. Це не якийсь там обряд, знаєте, щоб посвятити, щоб було гарно робити фотографії. Ні. Господь хоче, щоб це світло було в нас, через нас, було в цілому світі. Досить цієї темряви. Задовго ми
odrywaniem, o mocznym porywaniu w cytendry. C. Niczego dobrego u nas nie było. Сьогодні приходить час ясності, час Божого царства. Тому, кохані брати і сестри, просимо сьогодні теоретично в чистій стрітня Господнього, щоб ми, так як Йосиф і Марія, виконували все згідно закону, згідно Слова Божого, щоб ми кожен на своїй дорозі покликання. Kto jest священником, kto jest Bogobojaźnej osobą, kto jest na drodze formacji seminarystą, kto jest tatą, kto jest mamą, kto jest babcą, kto jest może osobą samotną, wiejną, kożem na swojej drodze, żebyśmy wykryli swoje pokolenia, żeby na sam peret w naszym życiu projawiła sława Boża. Żeby my w sercu były, żeby через моє життя і свідоцтво було видно присутність Бога. Бо цього Бога на сьогодні, на жаль, а обрікує всюди, і в світі, і, на жаль, в церкві. Амінь. Бог подякує.